Друзі, всім доброго дня. У нас за 2 хвилини запланований ефір, про який ми попереджали на нашій сторінці у Facebook. Тому ми з вами поволі розпочнемо спілкуватися. Тема сьогоднішньої нашої розмови наболіла, важлива. Я думаю, у кожного із вас є багато питань. І, власне, ми сьогодні спробуємо максимально оперативно і не перевантажуючи вас якоюсь зайвою інформацією, роз'яснити, що відбувається. Для початку давайте познайомимося. Мене звати Оксана Поліщук, я менеджер із зв'язків і громадськістю і ЗМІ у комунальному підприємстві «Вінниця облводоканал». Зі мною сьогодні мій колега Денис Прилипко. Денис Васильович наразі виконуючий обов'язки заступника начальника підприємства. І за необхідності він буде мені допомагати спілкуватися з вами, тому що Денис Васильович володіє максимально розгорнутою інформацією з приводу усього, що стосується цін на водоспоживання. Перепрошую. Друзі, буду з вами максимально відвертою. Ми сьогодні вперше пробуємо такий формат спілкування, саме прямого ефіру. І я теж хвилююся, зізнаюся вам чесно. Тому буду вдячна за вашу толерантність і за ваші питання, які ви можете також залишати у коментарях під даним відео. Звісно, вчора ми уважно перечитали усі ваші запитання і зараз спробуємо на них надавати відповідь. Ви бачите, що ми не зібралися в кабінеті без зайвого офіціозу, в максимально невимушеній обстановці, для того, аби ви могли побачити нас, а ми почути вас. Для нас це дійсно важливо, тому що ми живемо в одному місці, і, на жаль, історія з тарифами іще не завершена. Тому дозвольте мені коротко спочатку сказати хронологію того, що відбулося в період з 29 червня по 3 липня, про те, як з'явилися нові тарифи і потім їх скасували. Тому що я розумію, що всі вінничани десь беруть інформацію з різних джерел, так? В основному із ЗМІ, із соцмереж. І наше завдання сьогодні не переконати вас в тому, що водоканалу потрібно підвищувати тариф. Наше завдання – дати вам максимально доступну інформацію, щоб ви розуміли, чому цей тариф потрібно переглядати і яким чином це відобразиться на вас, на вінничанах. Тому що ви наші споживачі, ми дбаємо про вас, послугу надаємо вам. І нам важливо, щоб ви мали інформацію з усіх джерел. Не лише досить однобоку із засобів масової інформації, а й від водоканалу. І, власне, тому ми не хотіли обійтися просто дописом, який би, можливо, і ніхто і не дочитав до кінця, а, можливо, вам більше сподобається формат живого спілкування. Тож, 29 червня державний регулятор НКРЕКП прийняв рішення про те, що тариф на водоспоживання потрібно переглянути для водоканалів, 34 водоканалів України. 29 червня, це в четвер минулий. Перепрошую, одну хвилину. У нас робочі процеси. Що в цьому моменті здивувало нас неприємно найбільше? Постанова відповідна про прийняття рішення цього із конкретними цифрами для кожного міста України не була опублікована на сайті. Втім, деякі загальноукраїнські ЗМІ одразу розповсюдили на своїх ресурсах міфічну неіснуючу цифру, що начебто тариф у Вінниці мав становити 47 гривень 75 копійок. Якщо ви також чули таку інформацію, хочу вас запевнити, що цифра абсолютно не є реальною, не була підтверджена в жодному чинному документі. І взагалі не зрозуміло, де вона взялася і навіщо. Трошки неприємно, тому що складається таке враження, що ця цифра була створена спеціально для того, аби здійснити таку собі маніпуляцію в інформаційному просторі. Тому я вас дуже прошу на майбутнє, якщо ви чуєте про підвищення будь-яких тарифів, перевіряйте вже офіційні інформації, підтверджені, яка буде оприлюднена на офіційних сайтах, на сайтах підприємств у тому числі. Тому що збурювати народ і у так нелегкий час, знаєте, це не є добре, коли свій проти свого
Давайте цього не будемо допускати. Тобто, перше, цифри 47 гривень 75 копійок для Вінниці не існувало і існувати не могло. Наступного дня, 30 червня, з'явилася вже постанова, конкретна також для Вінниці, облводоканал, про те, що з 1 липня будуть нові тарифи. Для Вінниці цей тариф передбачався дійсно одним із найвищих в Україні і передбачалося його підняття у два етапи. З 1 липня по 31 серпня і з 1 вересня уже надалі, принаймні до кінця року. У кінцевому рахунку здорожчання тарифу, так, підвищення цього тарифу, воно мало би сягнути цифри 42 гривні 90 копійок. Це вже після 1 вересня. І це водоспоживання, тобто водовідведення і водопостачання разом, дві послуги. Сьогоднішній тариф 25 гривень 60 копійок. Він найнижчий в Україні і вже тривалий час він є дійсно найнижчим в Україні. Чому у Вінниці мав бути одним із найвищих? Тому що державний регулятор бере до уваги при формуванні тарифу багато різних чинників. Я не хочу зараз вам розповідати повністю на атоми, розкладати тариф. Я, чесно кажучи, цією інформацією і не володію достеменно. Нею володіє Денис Васильович, але якщо ми почнемо це робити, у нас буде ефір тривати принаймні до завтрашнього ранку. Дві головних складових бралися до уваги. Це витрати на електроенергію, яка здорожчала, і витрати на хімічні реагенти для очищення води. Що стосується, давайте спочатку електроенергії. Ви всі знаєте, що Вінниця облводоканал має водопровідні насосні станції і каналізаційні насосні станції. Усі вони мусять працювати, вдумайтеся, безперебійно, тобто 24/7. Це величезні витрати електроенергії. Певно, скільки електроенергії, як споживає Вінниця облводоканал, не споживає у Вінниці жодне інше підприємство. Можливо, помиляюся. Для прикладу, за місяць підприємство споживає 3,5 мільйони кіловат електроенергії. І це десь як весь мікрорайон Вишенька за місяць. Так, Денис Васильович, якщо не помиляюся, ми з вами так попередньо прораховували. Так от, до війни наш рахунок за електроенергію, будемо говорити просто, складав 10 мільйонів з середньому. З початку війни це вже 16 мільйонів щомісяця. Друзі, це фантастичні кошти. І здорожчання відбулося в частині як розподілу, так і передачі. І так, і вже в кілька етапів. І з початку цього року це здорожчання відбулося вже в кілька етапів стосовно електроенергії. Тепер повернемося до нашого тарифу. У цих 25 гривнях 60 копійках, які ми маємо сьогодні, 40%, 42% – це вартість електроенергії. Електроенергія зросла, а її частка у тарифі не змінилася. Що стосується реагентів для очищення води. Нагадаємо, що ми отримуємо воду із річки Південний Буг. Ви часто запитуєте, чому вода така, чому не така, як зі свердловин і так далі. Не будемо зараз вдаватися в подробиці. Нагадаємо, що у нас четвертий клас забруднення. Відкрита водойма. Вода стоїть, в тому числі через Сабарівську ГЕС. Для того, щоб очистити таку воду, потрібно дійсно дуже багато реагентів. Було запитання, чому в Хмельницькому, де беруть воду зі свердловин, тариф мав піднятися менше, ніж у Вінниці. Тому що в Хмельницьку абсолютно не такі витрати на реагенти для очищення води, як у нас. У нас, Денис Васильович, без перебільшення, одні з найбільших в Україні по водоканалам чи найбільший? Ну, одні з найбільших. Одні з найбільших. Ну, до речі, колеги з Житомира знають про цю проблему, тому що у Житомира ідентична проблема. І вони... у них ріст також був значний. Тобто Вінниця і Житомир – це були два водоканали, в яких в першу чергу враховувалися також реагенти для очищення води. Це наш великий головний біль, друзі. Чому? Якщо ми не зможемо придбати реагенти для очищення води, ми не зможемо очистити воду і подати її в мережу. Було запитання, чи підвищення тарифу вплине на якість води у річці Південний Буг. На жаль, мушу відповісти, що на якість води у річці Південний Буг підвищення тарифу не могло вплинути позитивним чином ніяк. Тому що водоканал не очищує всю річку і не відповідає за якість води у всій річці. Наша сфера відповідальності – це місце водозабору, звідки ми беремо щодня 100 тисяч метрів кубічних води. От за цих 100 тисяч метрів кубічних води, які ми подаємо вам у домівки, ми й відповідаємо. І особливо зараз, у періоди спеки,
Нам потрібно цих реагентів в деяких випадках і вдвічі більше. Це прості реалії, які змусили державного регулятора за нашими попередніми економічно обґрунтованими даними прийняти такий тариф. Повертаємося до хронології подій. 1 червня уже державний регулятор отримав доручення від уряду переглянути це рішення, випрацювати соціально справедливе і погодити, ну, простіше кажучи, погодити це рішення з урядом. Тому, власне, коли ми всі прийшли до понеділка, 3 липня, після відкритого засідання державного регулятора, було одноосібно прийнято рішення НКРЕКП скасувати дану постанову. Тож сьогодні ми з вами живемо за тим тарифом, за яким ми і жили – 25 гривень 60 копійок, найнижчим в Україні. Чи завершена ця історія? Ні, вона не завершена. Водоканали все так само перебувають у критичному стані. Не буду говорити за інші підприємства, скажу за наше. Наш діючий тариф 25 гривень 60 копійок уже давно покриває потреби підприємства лише на 57%. Що це означає? Давайте так спробую простою мовою для вас. У всіх у вас є сімейний бюджет. Ви отримуєте заробітну плату. Умовно кажучи, якби ваша заробітна плата становить, приміром, 15 тисяч гривень, а роботодавець з якихось причин виплачує вам лише 8,5 тисяч гривень. Це тих самих 57%. Чи можливо при такому сімейному бюджеті в повній мірі виконувати зобов'язання перед тими, за кого ви відповідаєте? За своїх дітей, можливо, за стареньких батьків, так, чи за когось із родичів, за яких ви доглядаєте. Чи можливо при такому сімейному бюджеті відкласти на капітальний ремонт квартири, там, скажімо, да? От, чи на якесь серйозне лікування чи обстеження? Ні, неможливо. І бюджет підприємства – це той самий сімейний бюджет. Тільки у нас сфера відповідальності ширша. Це 400 тисяч споживачів у Вінниці. Ми відповідаємо, друзі, за кожного з вас. За кожного з вас. Ну, без пафосу, нашою сім'єю і нашою зоною відповідальності є кожен вінничанин, хто отримує від нас воду. І тому ми дуже хочемо, аби діючий тариф дав нам можливість виконувати наші зобов'язання перед вами і далі у повній мірі. Це означає 24/7 мати воду, мати можливість користуватися каналізацією. Це означає отримати воду у випадку аварійного витоку дуже швидко назад, щоб були всі діючі бригади на місці, щоб не було скорочення на підприємстві, щоб бригада виїхала, ліквідувала у вас витік за кілька годин, і ви спокійно повернулися до свого звичного комфорту. Тому, пояснюючи ось такою максимально доступною простою мовою, ми розуміємо, що підвищення тарифу, якщо воно не відбудеться, змусить нас що робити? Ну от, якщо у вас не вистачає грошей у сімейному бюджеті, ви що робите? Або позичаєте кошти, або починаєте боргувати, влазити в кредити, ну, різні варіанти, так? Ми також почнемо боргувати. Боргувати катастрофічно, а для нас це неприпустимо, тому що ми відповідаємо за все місто. І ми повинні сплатити за електроенергію цей рахунок, придбати реагенти і подати людям воду. Це наш основний обов'язок. Зараз ми очікуємо якогось позитивного рішення державного регулятора, після того, як він прислухається до рекомендацій Кабінету міністрів України. І повірте, у нас немає наміру сьогодні почути від вас реакцію: «Так, давайте водоканалу тариф, ми за підвищення цін». Ми всі люди, ми живемо в одній країні. І скажу відверто, що в жодній країні світу жодна людина ще не була щаслива від того, що піднялися ціни на якісь товари чи послуги. Але є економічна реальність, обґрунтована, яка вимагає певних змін. Ми до них пристосовуємося. Нам сьогодні дуже важко пристосовуватися. Нам, я маю на увазі, всім українцям. Я знаю, в який ми час живемо. Я розумію кожного вінничанина, у кого є своя індивідуальна проблема, свої індивідуальні завдання, низька зарплата, низька пенсія, неспроможність заплатити, придбати. Це викликає у людей роздратування, злість, образу. І ми це чудово розуміємо, повірте.
Проте, разом з тим, ми відповідаємо за вас. Ви, можливо, цього не усвідомлюєте. Але від нашої роботи, чи будуть 800 працівників виконувати свою роботу щодня, залежить, чи ви почнете прокинетеся посеред ночі і будете мати у своїй домівці воду. Тому одразу говоримо про те, що з часом питання підвищення тарифів знову в інформаційному просторі випливе. Ми вас дуже просимо зі свого боку не поспішати з якимись висновками, дочекатися офіційно завершення процедури і введення в дію якоїсь постанови. Водоканал зможе вам підтвердити офіційну інформацію про підвищення тарифів у випадку, якщо так дійсно станеться, і обґрунтувати це. Давайте не будемо шкодити один одному тим, що десь, можливо, недостатньо вивчимо інформацію, чи недостатньо її проаналізуємо. Ми не є вам ворогами, абсолютно. Тому сьогодні ми, власне, і хочемо з вами поговорити, побачити вас, почути вас. Здається, стосовно питань, які стосувалися тарифу, дуже швидко і коротко, ви знаєте, я ж не хочу забирати ваш час, я розумію, що всі поспішають, і навіть вислухати прямі ефіри, це теж може бути досить стомливо. У нас були також запитання стосовно заборгованості населення і стосовно застосування методики розподілу спожитого у будинках, де є загальнобудинкові лічильники води. В мене велике прохання до вас. Ви бачите, що ми не ховаємося. Давайте, якщо вас це влаштує, зробимо це темами окремих двох ефірів прямих. Для того, аби сьогодні не змішувати все разом і просто не бути голослівними. У нас з вами 15 хвилин ефіру. Я сама здивована, приємно, що ми вмістилися в 15 хвилин стосовно того, що ми хотіли розповісти по тарифам. Якщо є бажання почути про те, як відбувається робота з боржниками, що відбувається із застосуванням методики по розподілу, прошу, залишайте коментарі, це відео буде записане, збережене, воно нікуди не видаляється, не ховається і опубліковане на нашій сторінці. Всі коментарі ваші ми побачимо і приймемо до уваги. Я сподіваюся, що за останній час ви вже зрозуміли, що водоканал не ховається від вінничан. Ми говоримо вам речі так, як вони є. Ми не намагаємося зробити нас лише хорошими, а всіх інших поганими. У нас є проблемні питання. Просто ми не усвідомлюємо часто, яку то ми іще радість маємо, що ми маємо цю воду 24/7 сьогодні в таких умовах. Важко. Дякуючи керівництву, ми намагаємося зараз робити все можливе, щоб ви не відчули, що діючий тариф покриває потреби підприємства для поточної діяльності лише на 57%. Ви цього насправді не відчуваєте. Тому я дуже буду вдячна вам за розуміння, за толерантність і навіть за критику, особливо за критику. Будь ласка, ми від неї не ховаємося. Тільки пам'ятаємо, що пишемо, доносимо свою думку в толерантному тоні. Ми поважаємо один одного, я знаю. Зараз хочу переглянути, я бачу, долучилися до ефіру глядачі. Хочу переглянути, чи ви залишили якісь іще коментарі зі своїми запитаннями стосовно тарифів. Поки що я їх не бачу. Невже немає нових запитань? Знаєте, з одного боку це приємно. Ага. Чи планується у майбутньому, Денис Васильович, допомагайте, вінничанин Михайло. Михайло, до речі, пам'ятаю ваше питання, воно стосувалося сервісу водоканалу, так, про передачу показників, про сайт. Повірте, що стосується сайту, то навіть моя особиста мрія оновити його. Я вам чесно кажу, от дивлюся вам в очі, не знаю, чи... Ну, я вірю. Ми хочемо дійти до цього питання. На це також потрібен час і ресурс. І розумієте, така завжди двояка ситуація виникає. Коли ми хочемо щось оновити на підприємстві, щоб воно не виглядало якимось застарілим,
нам постійно кажуть, а навіщо ви це робите? От, приміром, ми створили новий логотип для підприємства, ми його виносили на погодження із вінничанами. Які ми коментарі отримали? Ну, окрім позитивних і по справі, ми отримали, знайшли час створювати новий логотип. Краще подбайте про якість води. Тобто я розумію, що завжди знайдуться люди, які будуть незадоволені тим, що відбувається, але підприємство дійсно хоче оновлення у рамках своїх можливостей. І ми дійдемо до того, аби створити новий класний сайт. Я сама про це мрію. Аби створити чат-боти, які будуть діяти. Це нам спростить роботу і облік. Тому що зараз ми змушені звертатися за допомогою і до сервісів PayVN.ua, в тому числі, і от наші оператори контакт-центру перевантажені, особливо у дні прийому показань. Тож, чи планується в майбутньому контроль показників лічильників представниками водоканалу, як це роблять інші постачальники послуг? Що мається на увазі, Денис Васильович? Представниками водоканалу? Не зовсім зрозумів питання. Михайло, це дистанційно можливо передачу даних? Михайло, уточніть, будь ласка, у коментарях під цим дописом, чи ви маєте на увазі дистанційну передачу показників, чи контрольні зняття показників. Тому що якщо це стосується контрольного, то ми здійснюємо його двічі на рік, як того вимагає законодавство, звісно. Зазвичай, обмеженість людей. Зазвичай на початку та наприкінці опалювального сезону, якщо не помиляюся, так? Ну, складаний відповідний графік. Пане Михайло, в жодному випадку не маємо наміру залишити ваше запитання без уваги. Просто уточніть його, будь ласка. А підвищення тарифу на електроенергію теж погоджували з урядом? Це важко сказати. Да, гарне питання, проте ми не можемо на нього надати відповіді. Наскільки нам відомо, ні. Ну, є доручення прем'єр-міністра, є доручення президента, тому, звісно, його потрібно виконувати, і ми будемо слідкувати за цими подіями. Дивимося іще ваші запитання. Друзі, я сподіваюся, що я нікого не пропустила і не образила, якщо не відповіла на ваше запитання. Давайте таким чином. 21 хвилина, Денис Васильович зі мною. Питання тарифів не закрито. Ми очікуємо далі новин і будемо повідомляти вас оперативно. Лише у випадку, якщо це вже буде перевірена достовірна інформація. Тому, будь ласка, якщо ви сьогодні будете спілкуватися із сусідами, і хтось скаже, що а ми чули, що у Вінниці повинні були підняти тариф аж до 47 гривень 75 копійок, скажіть, а я сьогодні дивився прямий ефір водоканалу, де спростували цю інформацію. І на майбутнє я б дуже не хотіла, щоб в інформаційному просторі були такі провокації. Я вдячна, до речі, тим журналістам, в тому числі місцевим, вінницьким, які погоджували, запитували, радилися і дізнавалися новини від нас перед тим, як щось писати. І тому вони ніяким чином цю інформацію не викривили. І вдячна також тим вінничанам, які є активними у соцмережах і пишуть свої дописи, діляться своїми думками зі своїми підписниками, і які також не спекулювали на цій темі. Ви самі бачите, як все сталося. Власне, ця історія у нас з початку року вже третій раз, так? Так. Ну що ж, ми в очікуванні. Якщо вас цікавить можливість ефіру з приводу боржників і з приводу застосування методики, прошу ще раз під цим дописом написати. Друзі, я не бачу нових коментарів, тому не буду далі забирати ваш час. Насправді вдячна, що ви знайшли цих 20, 12, 10, хто скільки хвилин, для того, аби почути нас і зрозуміти, що діалог з нами можливий. Я вам вдячна і всього найкращого бажаю. Всього найкращого.